Зруйновано склад та пошкоджено сільгосптехніку. Такі наслідки обстрілу одного із підприємств Матвіївської громади. Його директор Сергій Меркер каже, ворог обстріляв підприємство о 6:40 ранку. Потрапив прямо у склад з насінням соняха. Пошкодження, як бачите, грандіозні. Багато техніки постраждали, в основному машини і комбайни. Скло і осколками пошкоджені. Пригодне насіння чи ні вже? Будемо встановлювати, перевіємо. Ну, понятно, що щось пропало. Збудували цей склад лише місяць назад, каже Сергій Меркер. Тепер доведеться його відновлювати. Скільки грошей це коштуватиме, поки не рахував. Під час обстрілу на території підприємства був охоронець. Він не травмувався. Головне, що люди живі. Техніка, здання, то все встановиться. Друга ракета поцілила в сусіднє сільгосппідприємство. Біля складів видніється вирва від снаряду. Внаслідок потрапляння на території підприємства було пошкоджено 3 склади та близько 10 одиниць техніки. Жителька сусіднього села пані Жасміна каже, від вибуху у хаті здригнулися вікна та двері. Страшно, звісно. А тільки чого бахнуло спочатку, а потім тільки тривога зазвоніла. Дуже, звісно. Та ми її ночами не спимо. Ми не ховаємося, бо в нас ніде погріб під літньою кухнею. Думаю, якщо завали кухню, так і ми й не виліземо відтіля. Слава Богу, що ніхто не постраждав, всі цілі. Взагалі-то громада вже не вперше таки отримує нас іспит. Але ну, на сьогоднішній день люди готові приймати такі виклики. От також і фермери, і бізнес намагаються працювати для того, щоб ну, тил був, як кажуть, кріпкий і нам вистояти в нашій війні проти Росії. Дар'я Пасічник, Суспільне новини, Запоріжжя.